Зима-зима. Техніка не витримує. Техніка здається, коли ти б'єш нещадними морозами. Але слухай, зима. Слухай. Так працює дизельний двигун на арктичному дизельному пальному «Арктик». Розроблено спеціально для екстремально низьких температур. Вироблено на Кременчуцькому НПЗ згідно з найвищими європейськими стандартами. Воно не замерзає при мінус 40 і забезпечує запуск холодного двигуна в найлютіші морози. Так що зима морозь не морозь, але дизельні двигуни працюватимуть як влітку. Дизельне пальне «Арктик» переможе собачий холод.